Друзі, підписуйтесь на мій новий телеграм-канал, блог Разумовського, посилання в описі. Там буде багато цікавого. Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал, блог Разумовського. Введені санкції стосовно Медведчука, його дружини Марченко і дружини Козака. Ну, це основні українці, які займаються торгівлею з терористичними республіками, а потім ці зароблені кошти використовують для пропаганди в нашій державі. Проти Козака санкції введені раніше, заблоковані його телеканали. Що передбачає санкції? Санкції вводяться на 3 роки, блокуються всі активи на території України цих людей, ну і блокується діяльність підприємств, які знаходяться за територією України, просто вони не можуть працювати з України, тобто не можуть сюди заводити кошти. І це, як на мене, дуже важливо, тому що вони заводили кошти і тим самим фінансували свою пропагандистську діяльність. Також заблоковані всі літаки, на яких Медведчук і компанія літали до Москви. Нагадаю, вони літали напряму з Києва до Москви. Це практично їм дозволяло СБУ під час правління президента Порошенка, тобто, скоріш за все, це була його пряма вказівка. Це теж дуже круто. Також заблоковані, ну, введені санкції стосовно самих авіакомпаній, кому належать оці літаки, і вони не можуть залетіти в Україну. Це теж правильно. І я думаю, що після українських санкцій в Європі в них теж будуть дуже серйозні проблеми по пересуванню. Їх просто можуть вилучити по вимозі української сторони. Що цікаво і що дуже важливо, це нафтопродуктопровід, пам'ятаєте, я про нього розказував, який афілійований з Медведчуком, хоча партія ОПЗЖ стверджує, що Верховний суд підтвердив, що Медведчук не має ніякого відносини до нафтопродуктопроводу, який має продовженість 1400 кілометрів і практично є захоплений державою-агресора через от таких людей, ну там, як Медведчук і інших, і через нього качають дизель до України і в Європі. Так от, компанія, яка управляє цим нафтопродуктопроводом, відносно неї теж введені санкції. Це означає, що будуть заблоковані її рахунки, і цей нафтопродуктопровід не зможе працювати. Це дуже правильно. Також Данілов, секретар НБО, зазначив, що цей нафтопродуктопровід, ну, не зрозуміло, як опинився в руках цих людей, нібито зараз власників, тому що по закону нафтопродуктопровід є, ну, тільки може бути власністю держави. Тобто в нас його вкрали, в Україні. І РНБО в своєму рішенні зазначило, що його треба повернути в державу. Як на мене, саме основне в цих санкціях – це заяви Данілова. По-перше, Данілов, секретар РНБО, сказав чітко, що санкції будуть продовжуватись проти проросійських таких сил, і не тільки, що будуть і депутати, і фізичні особи, які підтримують тероризм і ведуть господарську діяльність з Росією для того, щоб наповнити нашу державу коштами, а потім, ну, скидувати владу шляхом там інформаційних атак і пропагандистських різних телеканалів, ну, будь-чого іншого. Що є дуже багато інформації в РНБО, тому що РНБО працювало над цим питанням 8 місяців, і є питання, як і по проросійських фракціях ОПЗЖ, я так розумію, що і в сторону партії Порошенка є питання, тому що там теж було багато смотрящих, які вели незаконний бізнес з Росією і видобували вугілля на окупованих територіях, а потім під виглядом Роттердамського завозили його в Україну. Тому РНБО може вести і санкції стосовно смотрящих від когось, як ми пам'ятаємо, Порошенка, а можливо і стосовно діючих депутатів партії різних, в тому числі і партії ПЕС. Ну, але це, знаєте, поки що здогадки, тому що Данілов говорить натяками. Що цікаво, що Данілов зазначив, що і далі будуть продовжуватись санкції, але із санкціями він сказав, що є дуже багато і депутатів, і чиновників, які мають статки по 300 мільйонів, 500 мільйонів доларів, і не зрозуміло, де вони ці кошти взяли взагалі, тому що вони ні дня не працювали в бізнесі. А тепер вони мультимільйонери, а хтось і мільярдер. Що РНБО буде над цим працювати? Чи це будуть санкції, чи це будуть звернення до правоохоронних органів? Але позиція президента Зеленського, все, що ви вкрали в нашої держави, тобто я так розумію, що це звернення до олігархів. Хоча Медведчук теж олігарх, в нього є бізнес, були телеканали, але я розумію, що це звернення до олігархів. Все, що ви вкрали, ви маєте повернути до державного бюджету. Навіть деякі ЗМІ написали, що Данілов оголосив таку нову реприватизацію для бізнесу. Ну, я розумію, що для адекватного, чесного бізнесу ніхто нічого не буде реприватизувати. Це все відбувається стосовно олігархів, які намагаються просто знищити нашу державу. Хтось шляхом
інформаційних атак і агресії Росії на Сході, а хтось підриває енергетичну незалежність України, а хтось сидить в Австрії і намагається підняти ціну для того, щоб підняти обурення в нашій державі і знищити владу. Це все відбувається, це все атаки з різних сторін і йдуть вони через олігархів. Тому я думаю, що наступні санкції можуть стосуватися якогось одного або декілька олігархів, які зараз намагаються через свої компанії, системи впливу знищити і країну, і владу, можна так сказати. Тому що ці підйоми ціни на газ, тому що їм належить багато облгазів, підйоми ціни на електрику, це все від лукавого і, можливо, від Російської Федерації. Хочу ще одне зазначити. Подивився «Свободу слова» Шустера. І вперше, знаєте, мені сподобалась позиція «Слуг народу», депутатів. Нарешті в них з'явилися яйця. І вперше от я бачу в телепередачі, в шоу, що вони сиділи в позиції нападаючих. А це означає, що я думаю, що партія «Слуга народу» і депутати зрозуміли, яка позиція має бути у такої великої фракції, у монобільшості, як вони мають тиснути на цих людей, які реально сиділи 5 років при владі, нас обкрадали, а інші до того сиділи при владі, при Януковичі нас обкрадали. Треба просто поступати по закону. Так от, вперше бачив, що представник партії ПЕС Порошенка Герасим сидів і тільки відгавкувався, тому що йому задали запитання, а чого ви віддали цей нафтопродуктопровід афілійованим людям з Медведчуком? Ми не віддавали. А Яценюк каже, ми хотіли провести засідання уряду і не дати можливість їм забрати цей нафтопродуктопровід. А міністри Порошенка не прийшли. З іншої сторони, прямо в студії з'являється інформація про те, що реально воювали дві промислові групи, Яценюка і Порошенка, хотіли нажити цей нафтопровід, а отримав його Медведчук через суд, і зрозуміло, через домовленості особисті з Порошенком. Тобто, оце дуже правильна позиція, тиснути на них, тим більше компромату на Порошенка, на його партію, на будь-кого зі старої влади є досить. І це просто треба витягувати, вводити санкції, відкривати кримінальні провадження, доводити їх до суду і показувати суспільству. Данілов, до речі, секретар НБО, зазначив, що буде багато показових матеріалів, які покажуть, хто чим займався, хто де обкрадав нашу державу і скільки грошей в кого на офшорах. Це було би дуже круто, ми однозначно то чекаємо. Ще раз хочу зазначити, що дійсно депутати «Слуги народу» вперше я бачу в позиції атакуючих, а не в позиції тих, хто захищається. І Бойко сидів тихенько, розумієте, і Герасимов той сидів тихенько. А «Слуги народу» казали, ви вводите гроші з Росії, фінансуєте тут пропаганду і намагаєтесь знищити владу і взагалі нашу державу Україну. Це дуже правильно. Наступне питання, треба, з Порошенка. Треба поговорити про Петра Олексійовича Порошенка. Вчора перед рішенням РНБО я вже розказував, що він купив сам в себе телеканал, це особисто моя думка, прямий, зробив це шоу, його, якщо чесно, обгаджує весь Фейсбук, всі сміються з цього випадку, тому що це смішно. Щоб так перелякатися, взяти, купити сам в себе телеканал, ще тепер всі будуть контролювати, чи він оплатить за нього податки, тому що він нібито розказав нам про якісь міфічні борги. І ще подати це так, що нібито Зеленський хоче його заблокувати. Хоча секретар НБО на цьому шоу сказав, що це смішно, навіть не було ніяких підстав про блокування телеканалу «Прямий». А це означає просто, Порошенко дуже переляканий санкціями проти Медведчука, проти його партнера. І це факт. І для того, щоб якось збити в цю хвилю, тому що зрозуміло, що зараз рейтинг партії ПЕС провалюється, я думаю, провалився на 3-4-5%, вони це розуміють. Вчора видали, перед засіданням РНБО, видали нове соціологічне дослідження від групи «Соціс». Група «Соціс» – це Гринів. Гринів – це колишній депутат від партії БПП Порошенка, а зараз його брат рідний є депутатом Львівської міської ради, якщо не помиляюсь, від партії Порошенка ПЕС. Так от, вони видали такий рейтинг, що єдиним конкурентом Зеленського є Порошенко, що він надолужує вже відрив, що партія ЄС, ця партія ПЕС, займає перше місце в Україні, і якщо б відбулись вибори Верховної Ради, вони б перемогли, «Слуга народу», там друга, ОПЗЖ, третя, але суть в тому, що Порошенко, вони навіть моделювали другий тур, в другому турі Порошенко би програв, але відстань 10%, тобто може надолужити Порошенко, якщо що.
Як на мене, ну, зрозуміло, якщо ця компанія належить Гриніву Соціс, то це означає, що ці рейтинги вони собі малюють за свої гроші. Ну, це абсолютно моя думка. Я думаю, що після оцих подій, коли були закриті проросійські телеканали, рейтинг Порошенка провалився. Тому що навіть от я бачу по Фейсбуку людей, яких я знаю, ну, які проживають у Львові, вже навіть такі постять картинки. Знаєте, я так вирішив, буду голосувати за Зеленського. Ну, а раніше однозначно вони всі підтримували Порошенка. Наступне питання. Що цікаво, що після оцих санкцій по Медведчуку однозначно стає зрозуміло, що Порошенко як президент віддав нафтопродуктопровід в руки Росії і Медведчука, і за ці кошти розвивалася ця пропагандистська машина, яка була заблокована президентом Зеленським. Я думаю, рейтинг ще буде просідати. І, ну, однозначно, ці перелякані дії по купівлі свого ж телеканала в регіонала Макеєнка, який раніше його здобув сина Януковича. Ну, знаєте, така дуже хороша компанія для Порошенка. Я думаю, що, по-перше, Порошенко ніколи вже не світить бути президентом. По-друге, він просто знищує патріотичні сили, які реально могли би, ну, знайти якогось лідера і запропонувати його суспільству як там, ну, кандидат, який буде боротися з Зеленським, наприклад. Або, ну, не з Зеленським, з іншим якимось проросійським кандидатом. А зараз ми маємо, що Порошенко – людина, яка повністю, ну, втраченою репутацією. Повністю. Тому що оцей нафтопродуктопровід, санкції по Медведчуку, санкції по телеканалам показують, що він це все міг зробити давним-давно. Але він цього не робив, тому що йому було добре вести бізнес. Його смотрящі заробляли на вугіллі, яке йшло з окупованих територій. Вони заробляли на всьому. І їм було все одно. Все одно абсолютно. Тільки зараз, коли він не при владі, він став найбільшим патріотом і хоче це приватизувати. Не може. Так хоче приватизувати. Ну, я думаю, нічого не вийде. Тому не вірте отаким соціологічним дослідженням, тому що це неправда. Це просто такий політичний, політтехнологічний крок для того, щоб, ну, якось зупинити падіння рейтингу. Це просто вже паніка. Вони розуміють, що рейтинг падає, але нічого з цим зробити не можуть, тому що кроки президента Зеленського і влади правильні. Наприклад, я вам ще розкажу про Бойка. Пам'ятаєте, як перед Новим роком рейтинг Бойка зростав, він вже перемагав Порошенка, вже практично там на відсоток, на два доганяв Зеленського, ще би два місяці пройшло, він вже переміг. А зараз вже пишуть, що рейтинг його провалився на 10%. Як так може бути? А не може бути такого, тому що ОПЗЖ платило за ті рейтинги, а тепер Порошенко платить за ці рейтинги, тому що його рейтинг теж провалюється. Ну, я дуже підтримую ці санкції однозначно і, ну, вірю в те, що РНБО продовжить свою роботу, тому що вперше партія «Слуга народу» і президент показали силу. І от вперше навіть депутатам було видно, що вони чітко стоять на позиції сильні, на позиції нападаючих, а оці партії ПЕС і партія ОПЗЖ просто захищаються і відгавкуються. А це означає, що от тих людей, яких давним-давно треба було ставити на місце оцим весна прийде, саджати будемо, ну, це починає відбуватися. Навіть через рішення РНБО, але починає відбуватися. Ще коротенько, в нас є такий пан Ляшко, колишній депутат, ну, той, що з вилами ходив. Так от, керівник НАЗК заявив, що Ляшко підробив лотерейний білет, коли, ну, пам'ятаєте цю історію з декларуванням, що Ляшко задекларував виграш, який він виграв в лотереї. Так от, голова НАЗК заявив, що, скоріш за все, Ляшко підробив цей лотерейний білет для того, щоб задекларувати оці кошти незрозумілого походження. Що буде, скоріш за все, відкрите кримінальне провадження, буде розслідування. Раніше воно вже нібито відбувалось, але після рішення Конституційного суду, коли він скасував антикорупційну реформу, це кримінальне провадження було закрите. Але голова НАЗК прогнозує нове кримінальне провадження. От так дійсно треба працювати, але треба, щоб були вироки, як по суддям, по яких я вчора розказував. Сам Ляшко заявив, що це все брехня, ну, як завжди. Він не друг Ахметова, абсолютно. Ну, це я так просто жартую. І що він однозначно піде до суду і буде судитись з головою, з керівником НАЗК. Подивимося, це цікаво, це скандали, я вам про це розповім. З вами був я, Дмитро Розумовський. Саме з ним підписуйтесь на канал та будьте здорові!